Ісусу Христу. Сьогодні церква обходить пам'ять святому пророкові Іванові Хрестителю, що сьогодні згадується його усікновення голови. Задаємося питання, любі браті і сестри, чому так сталося? Чому відрізали голову людині, яка була правдивою, яка ходила слідами Бога, котра була пророком, пророком Божим. І сьогодні відповідь одна, що людина, котра все ж таки є Божою людиною, то її завжди переслідують. І це знаємо навіть на протязі тисячоліть, коли люди, котрі дійсно вставали на оборону своєї віри, то чомусь геройськи помирали. По смерті Івана Хреста Ірод Антипа втрачує свій царський престол і разом з Іродіадою закінчує своє життя на засланні. Спочатку, звичайно, Іродіада Іванові проколює язик через те, що він картав їхнє життя Іродіади і Ірода. І тому вона, проколюючи язик, потім поклала голову в палаті. Їхня донька Соломія загинула наглою, жахливою смертю. Одного разу вона йшла замерзлою річкою, і несподівано перед нею провалився лід, і вона хотіла вийти на відповідну кригу, але однак, коли дівчина почала рухатися, пробуючи вибратися наверх, то саме криги відтяли її голову. Бачимо тут відповідну паралель, що за життя не варто робити нікому нічого злого, щоб це зло не повернулося назад. Тут рівно ж вбачаємо, що не вільно чинити аж занадто гріха, бо саме гріх дає сумні наслідки, дає плачевні наслідки. Невдовзі ми святкуватимемо наш парафіяльний праздник всіма разом, як одна родина. І також хотілося, щоб в даному мікрорайоні північному було вживання алкоголю помірне, тобто не було зловживання, бо навіть чуємо з уривку Євангелія від Марка, що Ірод справляв бенкет, запросив знатних людей до гостини, і знаємо, що вона не відбулася, гостина чисто без алкоголю, що там було вживання алкоголю, і завдяки цьому чуємо про такі плачевні наслідки відносно усікновення голови Івана Хрестителя. Голову з часом віднайшла Христова учениця Йоанна, жінка Іродового урядника Куси, поклала його в збанок і закопала в полі. І голова Івана Хрестителя лежала в землі понад 300 років. Аж тоді віднайшли її два монахи, які за Божим об'явленням пішли на вказане місце в полі і відкопали збанок з головою. Це було перше знайдення Івана, голови Івана Хрестителя, однак в церковному році згадується аж про три знайдення голови святого Івана Хрестителя як пророка Божої людини. Любі браті і сестри, приклад сьогоднішнього святого Івана Хрестителя, приклад відважності, є дуже потрібним нашим часам, в наш час. Бо коли ту людину охоплює байдужість, скажімо, безбожність, то завжди можна почути такі слова: «А що, то, мовляв, нас обходить, це не стосується мене, це не є моя справа». Святий Іван був людиною прямою. Він чітко виконував своє посланництво, чітко взивав людину до навернення. Тим самим це є відповідний знак, щоб чоловік та дружина в своїй сім'ї подали приклад до наслідування найменшим нашим дітям. Це, зокрема, мова йде тоді, коли є спільна молитва,
коли всі моляться в своїй домашній церкві, тобто в своєму помешканні, тим самим, даючи приклад до наслідування своїм дітям. І це щойно можемо говорити, що саме в такому місці росте побожність. Тим більше, що цей рік присвячений Божому Слову, і синод Києво-Галицької митрополії все ж таки затвердив цей рік Божому Слову. Тому варто і до вечірних молитов, коли то всі сходяться до свого помешкання, рівно ж і читати уривок Євангелія, котрий рівно ж буде лагодити відносини між всіма. І тим самим кожен з нас, батько чи мати, буде подавати відповідальність не тільки для свого чоловіка, не тільки для свини, але рівно ж і до дитини. Бо ми маємо відповідальність в кожній віковій категорії. Діти відносно навчання в школі, бо мають найбільше пам'яті, молодь відносно навчання чи відповідної праці, сповняючи свої обов'язки, чи навіть люди, котрі є пенсійного віку, то, можливо, тоді навіть і більше приділяють увагу своїй молитві та дбанню за дітей, за онуків. І це також є відповідна служба, відповідальність. І думаю, що на даний час ніхто з нас не втрачає голови. Кожен з нас має голову. І коли людина занедбує чи навіть зраджує свою праву, чи не виконує, то можемо тоді втратити своє обличчя. А це є багато більша втрата. Тому сьогоднішнього свято Івана Хрестителя, що згадуємо про його усікновення голови, нехай буде для нас відповідним знаком відповідальності за ту ділянку, яку ми виконуємо згідно покликання. Амінь.